Пані тужила, навіть йшла по сходах. І йшла така гарна. Тягнула швидка, що зробила її зараз. Зараз по всім стандартам реабілітація. Ну там передбачено, так вони вже ж по плані. Що ви зробили? Ну, обласні ради. Якщо без терапевтичних... Ми займаємося в основному секторами охорони здоров'я, освіти. Декілька проєктів по всій Україні у нас ведеться. Вже 25 проєктів за 10 років зроблено. Ми відреагували і приїхали подивитися, чи цей проєкт підходить під нашу програму. Поки ще результатів немає, але ми будемо дивитися, що ми можемо зробити. Як правило, ми кошти не озвучуємо до проєкту. Ну, наші проєкти, якщо брати в середньому, це від 50 тисяч доларів до 300-400 тисяч доларів, в залежності від проєкту.